І до спортивних подій. У словенському місті Любляна відбувся черговий етап світового туру з пляжного волейболу «Сателіт Любляна-2018». Україну представила лише одна пара – чемпіонки країни 2018 року – киянка Діана Луніна і сумчанка Марина Самодай. Поступившись у півфінальному матчі майбутнім переможцям туру, українські дівчата впевнено вийшли на гру за третє місце, де пара з Латвії не змогла надати їм серйозного опору 0-2. У підсумку українські пляжниці здобули бронзові нагороди «Сателіт Любляна», а до них бонусом 160 очок і 500 євро.